В українській столиці сьогодні крокував свій марш незгодних проти забудову зеленій зоні. Півсотні киян пройшлися ходою проти ухвалення нового генерального плану Києва до 2025 року. Громадські активісти обурені, що з прийняттям нового документа у столиці дозволять різати дерева і парки і зводити на їхньому місці будинки. Олександр Попов та Леонід Черновецький очолюють ходу столичних забудовників. Цей театр – символ співпраці міських чиновників, які розробляли генеральний план розвитку міста до 2025 року. Актори переконані, новий проект дозволить будувати в зелених зонах столиці та нищити природу. Спочатку ми плануємо забудувати острови, Долобецький острів, Муромець забудувати. Потім навколо Софії все забудуємо. Ну, в принципі, нам головне, щоб було бабло, а все останнє. Протестувальники стверджують, новий генплан узаконить знищення більш ніж 700 гектарів зелених зон Києва та ті незаконні землевідводи, які пороздавав Леонід Черновецький. Це забудова на Театральній, набережні Дніпра біля Поштової площі та на Трухановому острові. І Попов хоч і обіцяв, що він їх скасує, проте якщо подивитись уважно на список, який проводить Попов, і говорить, що от там землю повернуто, комунальну власність в інших місцях повернуто, там це, скажімо так, не геть правда, тому що судова тяганина в багатьох місцях триває. Захисники зелених зон Києва на чолі із муміями міських очільників пройшлися ходою вулицею Прорізною до Київської адміністрації. Тут це побачив житель міста Українка під Києвом Юрій. Він приїхав прогулятися Хрещатиком та вже готовий приєднатися до протестувальників. Каже, за генпланом столиці у нього під вікнами мають побудувати очисні споруди, які винесуть за межі Києва. Проте, чи хочуть жителі сіл жити на звалищі із нечистотами, мешканців приміських районів не питали. Про своє незадоволення Юрій хотів заявити під час обговорення генплану. Проте заявки про зміни у проєкті приймають тільки від киян та не питають сусідніх мешканців. Правий берег і весь пригород Києва слівали, очищали очисні нечистоти в пригороді Києва по правому берегу. Це в Обуховському районі хочуть. Очисні сооруження відносяться до об'єктам повищеної екологічної опасності. Зустрітися із міськими чиновниками учасникам маршу захисту Києва не вдалося. Мерію ретельно охороняли правоохоронці, які повідомили, що голова адміністрації сьогодні відпочиває. Тому учасники ходи пішли далі гуляти Хрещатиком та розповідати перехожим, які наслідки слід очікувати від прийняття міського генплану. Оксана Тупальська, Андрій Григол, ТВАЙ.